20-градусний мороз не завадив прихильникам чорно-білої фотографії відвідати виставку Джейсона Лангера. Безлюдні вулиці, загадкові силуети та самотність хмарочосів. Ось що поєдналося в новій фотовиставці. На думку автора, найцікавіше залишається в стінах власних осель, подалі від людського ока. Зовсім непомітні на перший погляд деталі виглядають яскраво на чорно-білій фотографії. Фотографії мене не всі вразили, але є хороші. Написано, що у нього якесь особливе бачення фотографії ню, але я не знаю. Не сказав би, що воно супер особливе. Мені подобається, що роботи виконані на плівку у чорно-білій гамі. Роботи Лангера коштують від 2 до 9 тисяч доларів. Фотографії друкуються в кількох екземплярах, тож бажаючі можуть придбати таку ж роботу, яку купила собі світова знаменитість. Він уже дуже відомий. Роботи Лангера є у колекціях Елтона Джона, Міка Джагера та в галереї мистецтв Єльського університету. Це фотограф із унікальним баченням плівкової фотографії. Відсутність Лангера у Києві організатори пояснюють роботою над новою фотокнигою. Яна Полянська, Могилянська школа журналістики.